Друзі, привіт! Ви на каналі Сила Спорту, мене звати Станіслав. Кажуть, що людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Коли я став журналістом, то мав список атлетів, з якими хотів поспілкуватись. Наверху цього списку був армрестлер Андрій Пушкар. На жаль, доля склалась так, що Андрія з нами більше немає. Будучи в Тернополі, у його клубі, спілкуючись з друзями, вихованцями та тими, хто його знав, спостерігаючи за виступом Пушкаря на чемпіонаті України, я не міг не спитати, ким для них був Андрій Пушкар. Сказати це в одному відео, ким для мене є Андрій Пушкар, це неможливо. Він для мене був дуже близькою, дорогою мені людиною. Він такою людиною залишиться в моєму серці назавжди. Це людина, яка мене багато чого навчила, показала, як потрібно жити, скільки праці своєї він у мене вклав, я цього ніколи не забуду і надалі завжди буду, так як і роблю, просувати його справу. Це справа, яку він в нас вклав. Він для мене був другом, він для мене був кумом, він Христом мого сина. Це, напевно, людина, з якою я міг поговорити про будь-що. Ми могли радитись, ми могли довгий час спілкуватися. І є цих 10 років нашого знайомства, нашої дружби. Вони будуть в моєму серці назавжди. Для мене Андрій Пушкар – це людина-приклад. Той, на кого можна рівнятися. Чим він мене захоплював? Своєю скромністю при всіх своїх заслугах. Мені дуже подобалося, як він тренується. Він ніколи не випахував так, що до максимуму, до потери пульсу. Ну, принаймні, я цього не бачив. То, що я бачив. Але що він робив за столом, це вражало. Я пам'ятаю, як побачив просто змагання А1, і мене тоді дуже вразив. Тоді, коли він був в шикарній формі і виграв. Коли відкрився зал Колізею, я побачив його вживу, я не міг повірити, що от він переді мною стоїть. Андрій Пушкар для мене насамперед як другий тато, тренер, друг. Просто хороша людина, від якої завжди можна було чекати тільки допомоги, хорошого слова, підтримки і будь-якій ситуації. Хороша людина насамперед. Андрій Пушкар для мене є, в першу чергу, є тренер, якого я буду пам'ятати до кінця свого життя, мабуть, бо ніхто не замінить його мені. Друге, це друг був, який допомагав, підтримував всьому. Третє, він мені дуже багато допоміг по житті. Я вважаю, що він дуже хороша людина і дуже видатний спортсмен у всьому світі. Я з Андрієм познайомився у 2004 році. Я працював в одному з тренажерних залів. Андрій тоді вчився в нас в Академії народного господарства. Був студентом, будучи просто ще юнаком і не маючи можливості нормальної штанги, тренувався в себе вдома в залі в Кременці разом з батьком. В нього вже жим був тоді в районі 150 кілограм. Андрій чим цікавий був, це ж ціла епоха в спорті. За ці роки через нього чи він пройшов крізь кращі рукоборці світу. Це в чомусь унікально, тому що була епоха воєводи, була епоха там Фаріда Османова, була епоха там Дениса Цеплінкова. Такий його освіта профільна, тренерська, і він постійно тренував дітей, тому з ним було легко спілкуватися. Андрій був частий гость в мене в кабінеті, ми планували і турніри проводили спільні, фінансували його діяльність, його федерації, збірної Тернопільської області. Він дуже відповідальна людина, в нього завжди звіти і все-все. Страшенно любили його, весь колектив, яким я тоді керував. Страшенно любив Андрія, поважав, тому що ця людина була залізобетон. Тобто в нього ніколи слова не розповідалися з діями. Для мене Андрій Пушкар – це друг. Я вважаю, що в цьому слові все. Це найближчий друг був. Людина, яка знала про мене все. Я знав про неї теж все.
людина, з якою я завжди міг поділитися тим, що в мене всередині. І я знав, що про це більше ніхто не буде знати. Це сама близька моя людина.